Музей розташований у лісі поблизу сіл Антонівці, Стіжок та Велика Іловиця. Загалом на сьогодні тут є 10 локацій. Ось це штаб повстанців Волинь-Південь. Тут є фото тих часів та інформація про українську повстанську армію. Ще одна локація – пекарня. Можна побачити піч колишню, в якій можна випікати як хліб, так і готувати їжу. І повстанці дійсно цими печами користувалися. Звичайно, вони могли бути більшої об'ємності. У цьому лісі облаштували також алею слави. Це 35 каменів з іменами загиблих повстанців. Житель Антонівців Олексій Романюк, який приїхав відвідати музей, впізнав одне із прізвищ. Він так, як то, мусив змінити, як він... Рачук був, а мусив змінити через те, щоб не було підозріння на нього, нічого. О, то він фамілію змінив на Тимощук. О, отак, як могли, так і виживали, рятувалися. За алеєю слави розташоване кладовище. Тут поховані повстанці, які не мали родини у ближніх селах, каже працівниця музею Світлана Кузьмич. Перекладаючи сосновим віттям, вони захоронювали побратими по трьох, по четверо молодих хлопців і дівчат. Так як коли йшов бій, не було часу купати ці ями. І, звичайно, символічно 12 цих могилок, які були з самого початку. За часів радянської влади дійсно було знищено це кладовище, тут стояв вартовий. Через ніч, коли того вартового не було, антонівчани відновили кожну могилку і поставили березові хрести назад. Щороку у цьому лісі поблизу музею влаштовують теренову гру «Гурба Антонівці». Тут у 1944 році відбувся найбільший бій УПА проти НКВС. Це кадри цьогорічної гри, до якої долучилися 250 людей. Директор Шумського будинку культури Ігор Захожий каже, раз на рік у цьому музеї організовують також літературний захід, на який запрошують учасників Української повстанської армії. Вони приїжджають сюди, вони співають гарні пісні, вони відвідують це, приїжджають дітки. Ну і таким чином виховуємо підростаюче покоління і таким чином згадуємо, що було, і вчимося на тих подіях. Загалом за рік музей Української повстанської армії на Шумщині відвідують більше 5000 туристів, розповідає працівниця музею Світлана Кузьмич. Більше туристів буває на Покрову, коли святкуємо, вшановуємо пам'ять тих загиблих, відомих і невідомих. Приїжджають родичі, приїжджають повстанці, бувають і закордонні відвідувачі в нас. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.